Шановні сябри, привітання. Я жінка Миколая Статкевича Марина Адамович. Мой муж зараз за кратами, але він разом з вами. Я щиро дякую вам за те, що ви зараз кожен день, щодня виходите змагатися за нашу свободу. Я дякую вам за вашу мужність, за вашу непохисність, за вашу віру. Калі ласка, тримайтеся. От кожного з нас сьогодні залежить, де ми будемо жити. Ті гэта будзе канцлагер, ці гэта будзе прыгожая, вольная, шчаслівая краіна, пра якую марылі мы і нашы продкі. Калі ласка, трымайцеся. Калі ласка, будьце непахіснымі, будьце мужнымі. Мы разам. Жыве Беларусь!